Більшість ударів росіян завдають по цивільних об'єктах. Зокрема, як у Сумах, коли поціливши у лікарню, убили 10 цивільних. 22 людини зазнали поранень. Серед загиблих – медсестра, пацієнти лікарні і поліціянт, який прибув рятувати потерпілих. Зараз пошкоджений медичний заклад ремонтують. У Суми приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І більше про темпи відновлення медзакладу в репортажі Юлії Зайцевої. Хірург Роман у розпачі оглядає зруйноване робоче місце. Це все, що залишилось від нашої операційної. Ми зараз знаходимося в серці любого хірургічного стаціонару, це операційний блок. Тут велика пожежа була після прильоту, багато дороговартісного обладнання погоріло. Кілька днів тому росіяни влучили по лікарні двома шахедами. Ще один розірвався неподалік у житловому будинку. Загинуло 10 людей. Медсестра Олена розповідає, прибігла до лікарні, бо хотіла бодай чимось допомогти. Було дуже страшно. Спочатку страшно, багато хто плакав, страшно. Але потім всі згрупувалися, ми побачили, що нас підтримують люди. Дуже багато хворих. За вихідні працівники лікарні, волонтери, комунальники повністю розчистили зруйновані приміщення. А деякі кабінети вибухова хвиля не зачепила. Медики готові знову приймати пацієнтів. Обладнання також, дякуючи Богу, не пошкоджене. Ангіографічна система вже відтестована вчора нами, відкалібрована. То, що кажуть, є там місця в якихось інших лікарнях, так, вони є. Вільні місця, може, є, але спеціалізована допомога, яка є унікальною, і тільки вона на нашій базі, саме тут, нема ніде. Деякі відділення перемістять у неушкоджені корпуси, інші чекатимуть експертного дозволу для відновлення роботи. Керівник медзакладу сподівається, що влада профінансує відбудову зруйнованих приміщень. Обладнання десь біля 20 мільйонів пошкоджено на сьогоднішній день. І по будівельним роботам визначено, що це десь 8-10 мільйонів. Потрібно гроші для відшкодування і нормальної роботи. Тому, звичайно, ми звернулись до всіх, хто може нам допомогти швидко відновити роботу, тому що 602 чоловіка персоналу хочуть вже сьогодні тримати тут медичний фронт. Очільник Міністерства охорони здоров'я сьогодні з візитом у Сумах. Запевняє, і колектив, і сама лікарня отримають фінансову підтримку. У держави є для цього напрацьований механізм. Але ворог і надалі б'є по медзакладах, що порушує всі закони та звичаї ведення війни. Ми всі бачили, як це відбувалося. Це не випадкове потрапляння в заклад охорони здоров'я, це прицільна атака на заклад охорони здоров'я. Ми повинні вимагати підтримати формулу Зеленського, формулу миру президента Зеленського, інакше система охорони здоров'я будь-якої країни в світі не витримають від таких атак. Володимир того ранку перевозив пацієнтів зі зруйнованої лікарні. В основному мінно-вибухові і евакуація хворих, які були пацієнтами в тому лікувальному закладі. Сьогодні фельдшер оглядає поповнення медичного автопарку. Фундація Олени Зеленської передала для Сумської області 4 нові автомобілі швидкої. Санітарний автомобіль класу С має в своєму оснащенні все необхідне обладнання для проведення реанімації, включаючи дефібрилятор, апарат ШВЛ, кисневе устаткування, систему для аспірації, систему для імобілізації, шини, вакуумні матраси. Машини обладнані усім захисним спорядженням, необхідним для роботи під обстрілами. Два залишаться в місті Суми, два поїдуть в область і будуть там надавати в Кролевецькій ОТГ, для Кролевецького ОТГ. І одне, скоріш за все, поїде в Ахтирку. Там великі підрозділи і завжди потрібні нові автомобілі. Ми побачили збільшення викликів, які пов'язані з травмами, обстрілами і різними прильотами. Як про Покровськ, так і зараз, на жаль, і в Сумах, і в Сумському районі. Завдяки підтримці і міжнародних партнерів, і державного бюджету, командна робота дозволяє забезпечити безперебійну роботу швидкої. Є питання, які ми повинні також вирішити комплексно. Це броньовані швидкі, на жаль, це також наша реальність. Тим часом на Суми цілий день знову летіли шахеди, і було чути роботу мобільних вогневих груп. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.